Дніпрянин Дмитро – айтішник, тестує веб-додатки. Його разом з колегами перевели на дистанційку. Зарплату пообіцяли в повному обсязі. Каже, в його роботі практично нічого не змінилося. Раніше працював в офісі, тепер робить те ж саме вдома. Один з плюсів – час, який зазвичай витрачав на дорогу, тепер приділяє сім'ї та хобі. Ну, у мене вся робота заключається в моєму ноутбуці, тому для мене не має якогось особливого значення место, где я нахожусь, то есть я могу работать как в офисе, так дома, так еще где-то. А ось офіціантці Дар'ї пощастило менше. Її відправили у відпустку без збереження зарплати. Кафе, в якому вона працює під час карантину, перейшло в режим доставки їжі додому. Нагайної потреби в офіціантах немає. На время карантина ми не работаємо, отрабатывать этот період не будемо і, соответственно, оплачиваться теж ніяким образом не буде. Ще один варіант для роботодавця – перевести працівників на неповний робочий день або ж тиждень. Роботодавець має на власний розсуд право змінити режим роботи підприємства, установи та організації, зокрема, і режим роботи, що стосується прийому фізичних та юридичних осіб. Ну, зважаючи на ситуацію, яка сталася у Дніпрі, це переважно стосується державних установ або інших підприємств та організацій, які і надалі продовжують надавати послуги нашим містянам. За трудовим законодавством підприємство може зробити і паузу через прості. Тоді працівникам, які сидітимуть вдома, мають виплачувати 2/3 голого окладу. Може роботодавець і зовсім закрити. У такому разі виплата за кожен місяць карантину – середня зарплата. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».